Починаючи з 19 та 20 червня, зупинку в Оловці здійснюватимуть потяги далекого сполучення. Зокрема, Запоріжжя-Ужгород та Харків-Ужгород. Потяги курсуватимуть цілий рік. Про радісну новину днями повідомив у Фейсбуці Олексій Петров. Цитую. «Відтепер два поїзди зупинятимуться у Воловці. Це дасть серйозний поштовх до розвитку внутрішнього туризму, сільських садиб, готелів та популяризації гірського туризму на Закарпатті». За словами начальника станції Воловець, потяги цих напрямків відновили роботу після карантину. Окрім них, курсують ще й такі. На даний момент курсує одна приміська електричка 6502 з сполученням Скотарське-Мукачево і курсує швидкий поїзд Київ-Ужгород, Ужгород-Київ. Пан Василь додає, охочі скористатися цими поїздами однозначно будуть. Окрім того, місцеві дуже б хотіли мати змогу сісти на поїзд, що прямує до Львову. Однак останній у Воловці не зупиняється. Я думаю, звичайно, що будуть. У нас багато охочих, багато зараз запитують на рахунок того, чи є сполучення з Львівською областю. Поки в нас цього немає, бо поїзда йдуть через Львівську область транзитом, вони не зупиняються. Але сподіваємося, що найближчим часом вони будуть курсувати і на Львівську область. До слова, потяги Харків-Ужгород та Запоріжжя-Ужгород курсуватимуть цілий рік по парним і непарним числам. Розклад їх руху зараз бачите на своїх екранах.